Всім привіт! Мене звати Аня, я читаю багато книг, знімаю про це відеогляди, і сьогодні я вам розповім трішки про своє планування, про те, як я планую планувати у 2019 році. Мабуть, вам видасться цей ролик надто рано, у нас всього лише листопад, але я вже задумуюсь, я насправді собі навіть купила декілька різних планерів, декілька різних блокнотиків, і от підбирала, дивилась, що мені сподобається більше всього. І той варіант, який, власне, я обрала дійсно для планування, я вирішила вам показати. До речі, усі інші блокнотики, які я приміряла для себе, я обов'язково теж вам покажу, розкажу. Все це буде на моєму особистому каналі, я вам залишу тут посилання, обов'язково підписуйтесь. Там ви знайдете усе моє особисте життя, тобто там я ділюсь тим, як я їм, що зі мною відбувається. Там теж ви знайдете усі мої такі, знаєте, пошуки ідеального планера. Я думаю, там зовсім скоро вийде ролик про те, що цікавого я собі обирала. А зараз тут ми з вами поговоримо про те, що я таки обрала і чим я таки буду користуватись. У мене в руках саме цей планер. Це планер від Accent. Планер на 2020 рік. Так, я цього разу вирішила обрати для себе датований планер. Як ви знаєте, я була сторонником... От заберу це зараз. Як ви знаєте, я була сторонником думки, що планер повинен бути недатованим, де ти сам можеш собі обрати, як ти будеш його вести. Але я побачила ось цей. І зрозуміла, що, можливо, в принципі, я була і не права. До речі, в Акцента є і недатовані планери. Я вам внизу залишу посилання на усі їхні новинки, на всю їхню колекцію 2019-2020 рік. А ви могли подивитися, що цікавого у них є. Я покажу, що я обрала. То, власне, декілька причин, чому я обрала саме цей планер. Перш за все, є вже річне планування. Тобто ви можете невеличкими малесенькими стікерами вже позначити якісь дати, якісь речі, які будуть відбуватися в вашому житті, для того, аби точно знати, там, наприклад, що у когось ювілей. Я думаю, це дуже прикольно. Окрім того, є планування на місяць. Теж я особисто кожного разу мене це планування вручаю, особливо планування роликів, планування якихось поїздок, а особливо зараз, коли я часто їжджу в Тернопіль або десь, в принципі, буваю в інших містах, я вважаю, що це ідеальний варіант, тому планування на місяць. Окрім цього, є також трекер звичок. Коли в таких планерах з'являється трекер звичок, це просто неймовірно. Знову ж таки, я особисто веду трекери звичок різного формату, тобто це може бути як і в планері, так і зараз я собі друкую на холодильник, вішаю трекер звичок. В принципі, все це зі мною відбувається, тому трекер звичок – додатковий лайк, список книжок. Ви можете так само писати книжки, які плануєте прочитати, так само додатковий за це лайк, тому що я не впевнена, чи мені вистачить цих сторінок, які тут відведені на список книжок. Але в будь-якому разі, я вважаю, що для нормальних людей, які не читають по 100 книжок в рік, цього буде цілком достатньо. Ну і найголовніше, чому я обрала саме цей планер, це, власне, формат. Те, як тут відбувається планування. Планування тут щотижневе. І на одній сторінці у вас повністю тиждень, тобто ви можете щось планувати. А на іншій сторінці немає нічого, де ви можете самостійно дописувати якісь задачі, вправи і так далі і тому подібне. Я зловила себе на тому, що останні 2 роки моє планування більше схоже на те, що я намагаюся вгадати, в який день що я буду робити, але є плани на тиждень. Тому абсолютно спокійно, я буду речі, які я не можу нікуди перенести, планувати на стороні, де продатовано, а речі, які можна переносити, якісь задачі, цілі, на стороні, де нічого немає. Більш того, я, ви знаєте, дуже люблю усілякі стікери, нотатки, усілякі такі трекери, все можливі там способи якось прикрасити і зацікавити себе ж своїм власним плануванням. І цей формат для цього теж ідеально підходить. Більш того, класно, що він датований. Тобто він підійде для тих, хто, до прикладу, займається чимось конкретні дати, да, там якісь майстра манікюру, фотографи і так далі і тому подібне. І для тих, хто любить креативити, наприклад, для мене. А ще, окрім частини з звичайним плануванням, тут у нас є звичайні листки, на яких можна вести оті мої улюблені сторінки з bullet journal, до прикладу, цілі року, або різноманітні трекери. Я, до прикладу, записую те, яка у мене статистика щомісяця в Ютубі, в Інсті і так далі і тому подібне. Все це можна буде зробити і тут. Є також і мила кишенька. Коротше, все для того, аби цей планер став дійсно улюбленим. Ну і вишенька на торті – це кишенька для ручки.
мені здається, теж дуже зручно, можна закинути в рюкзак і попланувати в якомусь іншому місці. Я думаю, що я обов'язково буду практикувати це робити з цим прекрасним жовтеньким планером. Звертаю вашу увагу, що акцент можна купити будь-де. Я переконана, що в кожній канцелярії, в кожному магазині з канцелярією є цей бренд. Я особисто, в мене під домом є канцелярія. Там купую їхні ручки, я обожнюю, власне, саме ними писати. А там же я і надивилася на ось цього красення. Тому обов'язково заходьте, дивіться. Внизу я залишила послання на їхній сайт, але там просто рекомендовані ціни. Тобто ви можете примірятись, подивитися, що цікавого в принципі є. Але купити можна реально в кожному магазині канцелярії. А ще я залишу послання на їхній інстаграм. А там ви можете подивитися, власне, як планувати, як використовувати планувальник. Не знаю, якісь лайфхаки з плануванням, з тайм-менеджментом. Я особисто любителька таких речей, підписана на їхній акаунт, отож обов'язково візьміть до уваги. Я, чесно, в захваті від цього планера. Реально, 2020 у мене буде саме з ним. Зараз він у мене лежить на робочому столі поруч з молоскином, який я зараз продовжую вести. Я вже чекаю моменту, коли почну писати і в ньому. Власне, це все. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Розкажіть, на який планувальник ви звертаєте увагу, що плануєте собі придбати на 2020 рік, чи, можливо, продовжити якусь стару систему. Мені було дуже цікаво дізнатися. Нагадую також про мій особистий канал, про інший канал, де я вам покажу дуже багато інших планерів, які я обирала, переобирала, над якими я думала. І окрім того, всілякі якісь особисті штуки ви знайдете в тому каналі. Я думаю, що якщо вам це цікаво, то посилання буде внизу. Підписуйтесь, рада буду вас бачити і там. Вам ще, як завжди, гарного тижня. Нехай з вами трапляються тільки класні планери, блокнотики, ручечки, уся ця канцелярська магія. Нехай буде разом з вами. Вам ще, як завжди, гарного тижня. До зустрічі!